Привіт! Ви із Суспільним. Сьогодні говоримо із вокалістом гурту «Мертвий півень» Юрком Рокецьким. Розкажіть, будь ласка, яким був ваш шлях загалом до гурту? Я займався музикою дуже довго і приблизно десь у квітні-березні цього року я просто випадково зустрів півнів на вулиці біля нашої репетиційки. У нас якраз був паралельний благодійний тур з Green Silence. І вони мені запропонували спробувати з ними поспівати на репетиції. І так я до них приєднався з часом. Наскільки зараз вдалося зігратися на цій стадії вам? Наскільки ладнаєте з колективом? Та все супер. Ми дуже лагодимо добре. У нас багато спільного. І, в принципі, вже дали декілька потужних класних концертів. Записали пару пісень і записуємо нові пісні. Тому, мені здається, все органічно і природньо. Бачила ваш YouTube-канал, там зараз досить мало підписників. Річ у тім, що гурт просто не виступав 12 років практично, може навіть більше. І практично все було на паузі. В принципі, можна було так сказати, що він розпався 12 років тому. Тому всі ці процеси зупинились. І за цей час взагалі соцмережі дуже розвинулись. І оцей маркетинг гуртів, він зазнав серйозних змін. Тому ми все робили, скажімо так, спочатку. Тобто заснували наново YouTube-канал, різні соцмережі, дещо вже туди позаливали, дещо ще не позаливали, але працюємо над цим і, до речі, от наповнюємо наш YouTube-канал, підписуйтесь, це буде цікаво. Чи хочете відновити ту творчість гурту, яка була 12 років тому, чи хочете створити щось нове? Глибоко, скажімо так, переконаний в тому, що гурт відродився заради нового матеріалу. Але попри все, враховуючи те, що музичний доробок півнівський просто величезний і грандіозний, і всі багато знають пісень, то, звичайно ж, ми на концертах співаємо багато ось цих легендарних хітів. Крім цього, вже ще дві буде нових і одна прем'єра. Тому ми наповнюємо базу новим матеріалом. Чи передбачаєте ви співпрацю надалі з сучасними поетами українськими? Так, власне, одна із нових пісень написана на вірші сучасної поетки, поетеси української. Не буду, поки ми не дописали пісню, казати, хто це, бо це, напевно, для неї самої буде сюрприз. Але це одна із найкращих українських поетес сучасних. На вірші котрої, до речі, написав декілька пісень Віктор Морозов. В мене повний телефон взагалі сучасної української поезії. Ми щось пробуємо, десь виглядаємо підходящий вірш. Це робиться десь так. Тобто я насправді ніколи не був настільки занурений в українську поезію, як останніх півроку. Хоча я люблю українську поезію, в мене її дуже багато вдома. Але зараз я геть так розширив свої горизонти поетичні. Але з Green Silence ви не припинились працювати? Ні. В нас, до речі, недавно був сольний концерт, і в нас альбом вже практично там дозведений майже. Та це зовсім інша музика, це нішова музика, регі, ска, яка зовсім ідеологічно не переплітається з півнями. Це теж група, яка має свою історію, свій шлях, і яка доволі активно іноді концертує. А півні – це про що? Яка самопрезентація зараз гурту? Це легендарна група. Насамперед тому, що це дуже вдале поєднання лірики з музикою. Це безумовно геній Барбари і Футорського, які дуже вкладалися в це все. Це кожен із півнів – це особистість доволі серйозна і в музичному плані, як композитор. І всі ці люди загалом зробили багато для української культури. От. І, власне, це виражається в їхніх альбомах, в їхніх піснях. Вони популяризували поезію, до речі, різних епох, різних напрямків. Внесли в український рок-н-рол дуже різну стилістику музичну. Тобто в півнів немає лінійності, в принципі, в альбомах. Вони завжди використовують якісь цікаві ходи, якісь новаторські штуки. У них багато і психоделічного року, і якогось і класичного, і блюзу, і джазу. Тобто в них немає скучності. Я сам великий фанат і в минулому, і в теперішньому. Я ще так трохи в сні такому перебуваю з цим всім. Але ми працюємо, ми дуже зосереджено репетируємо, робимо матеріал.
Це, звичайно, очевидно, що вас будуть порівнювати з попереднім вокалістом. Як ви до цього ставитесь? Спокійно ставлюся, тому що я зовсім інший, інша особистість. Я маю власне бачення подальшого розвитку. Скажімо, ми не збираємось зациклюватись на старих хітах і тільки заради цього там гастролювати, концертувати. Ми зібрались заради творчості, в першу чергу. Для тих, хто любить старий півень, ми граємо багато старих пісень. Для тих, кому цікаво щось нове, ми граємо щось нове. І я думаю, що це буде класно поєднувати. Яке у вас і, власне, в гурту зараз бачення свого розвитку, подальших подій? Це запис альбому. І зараз у нас, швидше за все, вийде сингл, нова пісня, яка називається «Камаради до поради», або просто «Камаради». Вона буде в колаборації з Мар'яном Порогом і з Андрієм Капралем із Пікардійської терції. Побачите, почуєте. І я думаю, що на неї буде відеоробота, така теж артова, художня. Тобто це те, над чим ми в даний момент працюємо. А також готуємось до великого концерту «Повернення» в Києві на зразок того, який був у Львові. Паралельно, попри це, дуже раді виступати в інших містах, отак сьогодні в Тернополі. Тому що Тернопіль – це, знову ж таки, моє рідне місто. Цим концертом в Тернополі що би ви хотіли сказати публіці? Що ми, як ніколи, мертво-живі. Ні, ще гурт відновився, що він драйвовий, класний, він качає. І що вони точно не пошкодують, що прийшли на концерт. Трошки розкажіть про себе. Знаємо, що ви з Тернопільщини родом. Так, я з-під Волочиська родом. В Тернополі, до речі, я починав взагалі музичну кар'єру. У мене тут був гурт, який називався «Other Side». На перших рейвахах ми тут виступали, який робив Зорян Безкоровайний. Я більше перемістився у Львів з музикою. Там в мене було теж декілька гуртів. І, скажімо так, найбільше зосередився я на гурті «Green Silence», з яким ми багато теж записувались, гастролювали, і в тому числі за кордоном. Тому, в принципі, кажу, музикою я займаюся давно, серйозно. Планую активно розвивати різні свої проекти. Але «Мертвий півень» наразі так виглядає, що це найголовніше і найцікавіше. Розкажіть, будь ласка, трішки про своїх батьків.
Мій батько Бомир Рокецький – це скрипаль-віртуоз, можна сказати, такого універсального напрямку. Переважно це більше фолькова музика українська. Він дуже багато гастролює, і, до речі, і зараз гастролює за кордоном. Він записав декілька альбомів, як на мене, дуже цікавих. І сам по собі є така яскрава особистість, доволі відома на Тернопільщині. Мати Володимира Рокецька, викладач музики в школі і також дуже музично освічена і грамотна людина. Ось, і також вона пише поезію, ну, більше, правда, таку поезію для дітей, для різних дитячих заходів. Я теж продовжую цю всю діяльність. Наскільки знаємо, ви за фахом юрист, вірно? Так. Як обрали музику, яким був ваш шлях? У мене батьки музиканти, тому, в принципі, я там з дитинства вдома чув тільки музику і лише музику. От, а юриспруденцію я обрав вже більш так раціональним боком. І, в принципі, я і працюю юристом, а музикою займаюся поки більш у вільний час, ну, поки вдається, скажімо так, поєднувати це. Якщо не говорити про музику, то мені подобається юриспруденція чимось, вона якось трохи організовує життя, вона тебе змушує мислити, там, якось складати все докупи більш-менш правильно. Ну, я не тільки цим займаюся, я ще там пробую якісь мої літературні потуги, якісь там невеликі художні. Я займався, мав невеличку галерею у Львові, якийсь час теж займався цим. 24 лютого. Яким воно для вас було? Що воно для вас змінило? Одна із моїх таких ланок діяльності – це львівський фан-клуб «The Beatles». У нас був запланований концерт з проєктом «The Beatles» на 24 лютого саме. Це мав бути концерт до дня народження Джорджа Гаррісона. Зрозуміло, що концерт не відбувся. Чи займаєтесь також якоюсь волонтерською діяльністю? Ми брали участь в різних благодійних акціях Сергія Жадана, де було зібрано велику кількість коштів теж на армію. Крім того, я теж долучаюсь просто індивідуально, до мене звертаються іноді мої знайомі. У мене велика кількість просто різних знайомих людей, в тому числі на фронті. Вони там іноді звертаються. Я намагаюся допомагати. Більша активність була в 22-му році, коли була геть така гостра потреба у всяких медикаментах, у всьому. Тому, коли я маю час, можливість, то так, докладаюся. Як ви вважаєте, яка роль і мета зараз музики під час війни? Взагалі, мистецтво під час війни має визначальну роль в тому, що воно тримає дух суспільства на певному рівні, і воно як дуже такий потужний інструмент може його наповнювати змістовно. Ось. Тому мистецтво під час війни повинно бути насправді якісним. Є тому я страшенно проти ось цих всяких байрактарних напрямків в будь-якому виді мистецтва. Але, як показує загалом ситуація, в нас дуже багато цікавих артистів, художників, поетів з'явились саме під час війни. І це грандіозна хвиля відродження мистецтва. Дякую вам за розмову. Нагадаю, ми спілкувалися із Юрком Рокецьким.